Я вітаю всіх підписників і друзів каналу Влад Ліхман. Нещодавно ви дивилися, як ми цим агрегатом, переробленою фрезою для міжряд прополювали і прорихлювали картоплю на великому городі. Але я вспомнив, що в мене є, я картоплю садю, відео я ще не робив, при допомозі таких обгортачів. Оце ось дивіться, ви тільки що бачили, як воно ходить. Я попробував, ще ніколи не пробував, відео тільки перший раз зняв, як воно обгорта. А так я оце, навіть можна оцим агрегатом, крім того, що тут стоять колеса, і фрезувати міжряддя, але я садю картоплю. А там у мене відео є, я вам дам під картинки, під описання. І ще отут загортачі ставляться. Отут швидко раз крутнув, зняв, значить, ці вухасті загортачі, окучники. І оце по цих тих садимо картоплю. Дуже хорошо. Можна прямо, якщо земля не встигли ви зробити, сфрезувати чи зорати з осені, прямо йдіть по тому канавки і після цього вкидайте картоплю і воно загорта. Ви вже подивились, я думаю, нормально, йде легенько, загорнуло. Я попробував. Це ми зробили на ранній картоплі. А та картопля у нас на полі, там пізня картопля. Вона ще не зійшла. Я думаю, попробуємо цим. А потім у мене є лапи і дисковий. Якщо піде вже бур'ян, зараз бур'яна нема, то цим отлично. Хорошо, легенько йде і розрихлює. Буде сюди повітря доступати. Зараз дощик пройшов, слава Богу. І буде для картоплі, для ранньої хорошо. А другий раз будемо фрезувати дисками сферичними, культиватори лапи впереді і дисками. Там вже, якщо бур'ян піде, вже це буде забиватися, тим краще буде. Так що дивіться, всього добра вам, миру і до слідуючих відео.